В ефірі 34-го телеканалу «Деталі спорту», студії Ольга Вагнер. Вітаю вас! Італія – чемпіон Європи з футболу. У фінальному матчі Євро команда Роберто Манчіні обіграла Англію. Доля змагання вирішувалась у серії пенальті, адже основний час завершився з рахунком 1-1. В 11-метрових пощастило італійцям, які забили 3 голи, тоді як англійці – лише 2. Тож трофей вирушає до Рима. Востаннє Італія вигравала чемпіонат Європи у далекому 1968 році. Підсилили склад. Київська «Динамо» підписала контракти із 2 футболістами. Першим новачком білосиніх став Денис Антюх. Раніше він виступав за ковалівський «Колос». Тепер із ним уклали повноцінну угоду на 4 роки. Другим гравцем став Ілля Шкурін – 21-річний білоруський нападник. За «Динамо» він виступатиме до кінця сезону на правах оренди. У 2019-му він став найкращим бомбардиром чемпіонату Білорусі, забивши 19 голів. А останній сезон провів у складі московського ЦСКА. Обидва новачки вже поїхали на збори до Швейцарії. У своєму першому ж матчі Шкурін забив гол і врятував «Динамо» від поразки. Забивать в любом случае надо. Если я не буду забивать, то и играть не буду. Надо проявлять себя, начинать хотя бы в товарищеских матчах. Ребят поздравили, сказали молодец, да, и тренеры подошли. Да. До старту сезону продовжує готуватися спортивний клуб «Дніпро-1». Команда Ігора Йовічевича провела товариський матч із «Колосом». Гра відбулась у Полтаві і закінчилась нульовою нічиєю. Зазначимо, що «Дніпро-1» вийшов у майже основному складі і протягом всього змагання тренерський штаб не робив жодної заміни, аби наповну випробувати свою команду зі відпочилим суперником. Терпіли до кінця, бо це перший період, де ми пробили ліміт або пробуваємо спеціальний ліміт, щоб відчули 90 хвилин. Але все одно, думаю, що мали хороші моменти. Коли є стресова ситуація, коли є напружена ситуація, щоб міг себе контролювати і бути конкурентно здатним. Сьогодні показали в другому матчі, що ми можемо проти Євро-команди. Чергове золото і новий молодіжний рекорд. Дніпрянка Ярослава Могучих виграла чемпіонат Європи з легкої атлетики, що проходив у Талліні. 19-річна спортсменка стрибнула на 2 метри і побила рекорд, що тримався аж 22 роки. Так Ярослава здобула свою третю золоту нагороду на рівні молодіжних змагань. Далі вона вирушить у Токіо на Олімпіаду. Там, зізнається, планує встановити світовий рекорд. Скучили за турнірами і готові перемагати. Спортсменів з Дніпропетровщини, які представлятимуть Україну на Олімпіаді у Токіо, провели на змагання. Цьогоріч їх буде 9. На зустріч в Олімпійському домі приїхали бадмінтоністка Марія Улітіна та фехтувальник Богдан Нікішин. Учасники зазначили, ця Олімпіада не буде схожа на попередні, адже пройде у суворих карантинних обмеженнях. Спортсмени мають дотримуватися спеціальних правил як у залі, так і в готелях. Утім, вплинути на підготовку та настрій команди це не повинно, додають олімпійці. Все на самом деле все в голові. Ми нічим не хуже, нічим азіати, ні датчані. Це все психологія. Я дуже мотивована і зараз готуємося. Наші збори відбувають тут, на олімпійських резервах. Готуємося дати бой. Олімпіада буде необычна, да. Волнення, ну як. Как и у всех, оно, конечно, присутствует. Чем ближе туда, хотя и хочешь себя оградить от этого волнения, понимаешь, что волноваться не стоит, а стоит готовиться и фехтовать, показывать свое фехтование на дорожке. Вся работа, которая была запланирована, она проделана, настроение у всех нормальное. Мы едем для того, чтобы показать фехтование, на которое мы способны. А у нас це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті 34UA. До зустрічі!